вітання від інформаційної служби Першого Подільського. Найважливіші теми дня озвучимо просто зараз. Не перемикайте. Хмельницький у скорботі. В головному обласному управлінні ДСНС провели церемонію прощання із надзвичайниками, які загинули напередодні, виконуючи службові завдання. Пожежники ліквідовували наслідки масованого обстрілу 27 лютого. Україна втратила 31-річного Сергія Севрука та Владислава Дворака, якому було всього 21. Попрощатися із героями прийшли рідні, друзі, владці, представники силових відомств та велика родина рятувальників. Їх життя обірвалося болюче рано, та їх подвиг не забудуть ніколи. У Хмельницькому попрощалися із двома рятувальниками-пожежниками, які загинули, ліквідовуючи наслідки удару ворожих безпілотників по цивільних будинках міста 27 лютого. Ворог умисно вдарив по них дроном камікадзе. 21-річний Владислав Дворак та 31-річний Сергій Севрук. Цвіт нації, люди вірні своєму обов'язку та Україні. Чергова трагедія. Два наші герої, герої без зброї, загинув 21 рік і 31. Один загинув вже в лікарні. Він отримав травму несумісне з життям. Хлопці гасили пожежу, яка виникла в місті Хмельницьку. Країна-терорист продовжує стріляти по нам. Владислав був командиром відділення першої державної пожежно-рятувальної частини міста Хмельницький, прапорщиком служби цивільного захисту. Він точно любив те, що робить, часто ділився робочими світлинами у соцмережах та тільки планував майбутнє. Сергій служив пожежним рятувальником, молодшим сержантом служби цивільного захисту і уже встиг почати будувати сімейний затишок. Із дружиною народили двох доньок. За два місяці йому виповнилося 32. Хлопці вибрали професію рятувальника, свідомо мріяли про цю професію. Не так давно вони на службі, але показали себе справжні герої. І, не шкодуючи свого життя, намагалися рятувати життя інших. Відплатою за це рашистським разі їх просто вбив. Ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо. І помстимося. Не пробачить ні згорьована мати, ні пожежно-рятувальна родина, у якій усі близькі, як один єдиний механізм. Ні дитина, яка ніколи не обійме батька. Героїв пам'ятатимуть як світлих, відважних патріотів своєї землі. Діти молоді, це для батьків втрата. Дуже важко, як мамі, так само в мене так син. Так що дуже мені важко. Єдине, що можу сказати, що ті, хто це зробив, мають бути прокляті. Все. Колеги наші залишаться в нашій пам'яті. Це герої без зброї, які, ризикуючи своїм життям, охороняють. Були ангелами, зараз ангели на небі, все місто в жалобі. Поховають вогнеборців завтра, 1 березня. Сергія та Владислава провели під звуки сирени, навколішки та з очима, наповненими слізьми і люттю до ворога. Вічна слава нашим героям без зброї. Ірина Вітко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський». На Хмельниччині фіксують все більше захворювань на ковід. За минулий тиждень виявили 863 випадки. Кількість шпиталізованих пацієнтів також зросла на 39 осіб. 137 людей потрапили до медзакладів, 559 краян одужало. Однак ускладнення призвели до 7 летальних випадків. Медики закликають у жодному разі не займатися самолікуванням, а звертатися до лікаря. Хмельницькі патрульні в період з 20 по 26 лютого виявили 9 водіїв-порушників. Двоє з них сіли за кермо в стані наркотичного сп'яніння. Один чоловік водив на підпитку. Ще 6 водіїв відмовилися від проходження огляду. На всіх них патрульні склали протоколи.
Місцеві волонтери створили унікальне авто для військових. Чоловіки переобладнали звичайний бус на мобільну лазню. Вона оснащена усім необхідним, аби дещо покращити побут наших захисників у польових умовах. Є душові кабінки, сушарки та пральні машинки. Волонтери впевнені, автівка вкрай необхідна військовим та точно стане в нагоді. Замість бойлера – буржуйка, є власний генератор та кран з водою. Так волонтери перетворили звичайну автівку на мобільну лазню. Добавили функцію змішування води, вона може бути 800 літрів повністю теплої, вдосконалили систему каналізації. Ідея створити лазню на колесах виникла через прагнення покращити умови для військових на фронті. Для повного переобладнання автобуса волонтерам знадобилося 2 місяці. Першу машину ми робили практично 2,5 місяці, друга машина вже простіша, тому що є вже чертежі і вже знаємо, як зробити, вже на протязі місяця вона готова. Кошти, які витрачаємо, значить, перша машина нам обійшлась десь не менше, ніж 550 тисяч гривень. Машина оснащена системою підігріву та подачі води. Є декілька дренажних насосів, сушарка та 4 пральні машини. Окрім обладнання, волонтери попіклувалися і про комфорт військових. Закупили теплі речі, засоби гігієни, придбали термопот, який забезпечуватиме бійців теплою водою для приготування напоїв. Автівка функціонує дуже просто, максимально просто. Набір води відбувається з будь-якої водойми, з річки, з ставка, з керниці. Лагідну машину чоловіки називають капітошкою. Дарував радість і цю, дарував тепло, те, що ми хочемо перевести з тилу на фронт, щоб хлопці відчули нашу турботу. Останнім штрихом перед відправкою на передову стане нанесення на автівку маскування. Аліна Жулкевська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський». Хмельницькі спортсмени зініціювали колективну здачу плазми крові, яку в подальшому використовують для виготовлення ліків. Отримані препарати допомагають, зокрема, і в лікуванні наших захисників. У майбутньому колективне донорство планують лише розвивати. 19-річний Олександр – гравець баскетбольного клубу «Хмельницький». Цього дня спортсмен та його товариші по команді долучилися до здачі плазми крові. Хотілося внести якийсь свій вклад у допомогу нашої армії, тому що я знаю, що вони зараз борються за нашу державу. Ми хочемо якийсь хоча б маленький внесок зробити і допомогти їм. Запропонував спортсменам взяти участь у благодійній ініціативі президент клубу. Вперше виявили бажання поділитися власною кров'ю 6 гравців команди. А вже ж хотілося б більше, але, на жаль, не всім хлопцям є 18 років, тому я впевнений, що могло б долучитися якомога більше хлопців. Окрім гравців місцевого баскетбольного клубу, підтримав ініціативу і колектив Хмельницької юнацько-спортивної школи. Надалі до донорства планують залучити і самих вихованців. Ми зараз думаємо зібрати спортсменів старшого віку і теж долучитися до здачі крові на плазму. Сам процес здачі крові триває не довше 40 хвилин. У майбутньому зібрана плазма служить для виготовлення ліків. Зараз дуже необхідні такі ліки, як альбумін, як для військових та цивільних, для надання невідкладної допомоги у важких станах. У час війни потреба у донорстві крові та її компонентів постає доволі гостро. Тож такі благодійні ініціативи, як ніколи, важливі і корисні. Олександр Тітов, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський». 28 лютого до Хмельницького із концертом приїжджає Надя Дорофєєва. У соцмережах місцеві активісти вже висловили обурення цим виступом, оскільки співачка від початку російсько-української війни з 2014 року не раз їздила на територію країни-агресорки та розважала росіян. Ми поцікавилися в хмельничан, як вони ставляться до українських артистів, які уже під час збройної агресії вільно їздили до сусідів та співали для росіян. Сьогодні у Хмельницькому відбудеться концерт Наді Дорофєєвої. Скажіть, як ви ставитесь до творчості українських артистів, які з 2014 року виступали в країні-агресорці для росіян? Негативно ставлюсь. Це перевзування, можливо, вона як людина і непогана сама по собі, можливо, вона прокинулася і по-справжньому це робить зараз щиро. Я взагалі ставлюсь позитивно до українських артистів і рахую, що нехай виступають, якщо вони підтримують українську армію і чимось допомагають своїй країні. І, можливо, хтось
Можливо, хтось потребує позитивних емоцій. Це їхня справа, якщо у них совість нарешті проснулася, то це буде добре. Я не за, тому що вони змінюють свою позицію, але якщо вони ті кошти будуть передавати на ЗСУ, то, можливо, десь там в карму їм зарахується. Але негативно. Намагаюся таких артистів не слухати і творчістю, тим більше не давати можливості їм далі заробляти і продовжувати свою діяльність. Всі ми помиляємось, мабуть, отак от. А коли вже отак от повномасштабно, то, мабуть, якщо на благодійність, ну це добра ж справа. Нейтрально відношусь до цього, бо дуже мало хто відносився до війни з 2014 року, як до війни. Зараз в неї зовсім інша позиція. До того, що з 2014 року нейтрально, а на даний момент я не вважаю її проросійською виконавцею. Сьогодні у Хмельницькому відбудеться концерт Наді Дорофеєвої. Скажіть, як ви ставитесь до творчості українських артистів, які з початку 2014 року співали в країні-агресорці для росіян? Звісно, у багатьох людей просто змінилася думка після повномасштабного вторгнення взагалі до нації російської, мені здається. 1 березня у Хмельницькому лікарі Норвезького Червоного Хреста проведуть прийом вимушено переміщених осіб, ветеранів та осіб з особливими потребами. Громадяни зможуть отримати повний огляд сімейного лікаря, консультацію психолога та вимір цукру крові. Прийматимуть пацієнтів на базі гуманітарного хабу гірської громади Луганської області. Центр підтримки «Я Маріуполь» у Хмельницькому розпочав свою роботу ще влітку. Основні напрямки – психологічна, медична та юридична допомога маріупольцям. Нині тут обслуговується понад 2000 осіб. Як налагоджують комунікацію, дізнавалися наші журналісти. Гуманітарний хаб «Я Маріуполь» успішно працює у Хмельницькому. Щодня тут приймають десятки відвідувачів маріупольців. Переважно у центрі надають гуманітарну підтримку від міжнародних організацій. Проте внутрішньопереміщені особи можуть отримати юридичну консультацію, медичну та психологічну допомогу. Станом на сьогодні ми вже з утра трошки порахували, до нас вже звернулися і ми опікуємося маріупольцями, які перебувають на Хмельниччині, яких ми насчитали 2300 осіб вже є на Хмельниччині. Серед них 480 дітей. Саме для найменших у центрі підтримки облаштували дитячий простір. Тут вони святкують дні народження та просто бавляться. Цю дитячу кімнату в основному навідують 15 діточок буває за день, 20. Я вважаю, що це велике діло для наших маріупольців, бо, знаєте, ми багато відігріваємо дітей. Від моменту відкриття килимове покриття у дитячій кімнаті дещо зносилось, тому керівництво звернулося за підтримкою до депутатки Хмельницької обласної ради Уляни Ткаченко. І вона відгукнулася, і пройшло не дуже багато часу, як вона спитала, що треба, як треба, і ще надала свої пропозиції. Додатково для центру передали іграшки та техніку, аби дитяче перебування було ще цікавішим. На цьому співпрацю завершувати не будуть. Вже вдалося обговорити нові напрямки. В обласному центрі вкотре організовують благодійний аукціон. Цього разу на добру справу свою роботу надав відомий художник – хмельничанин Олександр Канюка. Найвища ставка за портрет Степана Бандери, виконаний олівцем та вугіллям, підтримує наших захисників на фронті. Степан Бандера збере кошти для військових. З початку тижня портрет відомого українського політдіяча 20-го століття бере участь у благодійному аукціоні. Такий лот надав місцевий художник Олександр Канюка. Минулого року здебільшого це були лоти спортивного спрямування, футбольні м'ячі, воротарські рукавички. Наразі цей рік ми зробили наголос більше на мистецьких лотах. Портрет Бандери є унікальним, адже виконаний лише графітовим і вугільним олівцями, що надає йому максимальної схожості із фотокарткою. Олександр Канюка пише портрети у цій техніці роками. Реалістичні зображення Бориса Джонсона та Валерія Залужного авторства художника стали дуже популярними в мережі. Ми залюбки взяли, тому що вважаємо, що це дуже крутий лот, дуже класна картина. Вона як може прикрашати кабінет чиновника, так може прикрашати і домівку. Стартова ціна 5 тисяч гривень. Направду, це дуже низька ціна за роботи цього художника. Вони коштують набагато дорожче.
Аукціон відбудеться на офіційній сторінці Управління культури та туризму Хмельницької міської ради у Фейсбуці. Ми вирішили таким чином залучати місцеву громаду до благодійності, адже всі кошти, які нам вдається зібрати від благодійних аукціонів, повністю йдуть на потреби ЗСУ. Переможця аукціону оголосять у п'ятницю о 20:00. Івана Шемчишина, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський». Ще більше актуальних та важливих новин очікуйте уже у наступних наших інформаційних випусках. Дякуємо, що дивилися, та до наступних зустрічей в ефірі.